Що спільного між продажним міліціонером і такою ж самою жінкою? Те, що разом можуть заробити набагато більше, ніж поодинці. У Харкові два перевертні у погонах – це зрозуміли і об'єдналися разом із повією у кримінальне тріо. До обов'язків міліціонерів входило відшукати серед водіїв забезпеченого чоловіка, бажано одруженого. Ну а далі у гру вступала повія. Дівчина задовольняла усі бажання шофера прямо в машині, аж поки не починався останній акт вистави. Двері відчинялися і на порозі стояли знову ж таки міліціонери. Далі липове оформлення документів з погрозами зараз же подзвонити дружині зрадника. За те, щоб цього не сталося, водії викладали від 500 до 5 тисяч доларів США. Це, напевно, в залежності у кого яка дружина. Затримали здирників у формі на гарячому, їхні ж колеги. Відповідальність загрожує усім трьом – і міліціонерам, і дівчині-приманці. Дані лиця підбирали серед жителів міста Харкова, або, як правило, це були командировочні лиця, благополучних підприємців, які цікавилися на території Харкова і Харківської області клубничкою. С этой целью выставили ловушку девушку-проститутку, которая задача была познакомиться с молодым человеком, пригласить его в заранее установленное место и проводить с ним приятное время. Вы подъезжаете с клиентом, да? Начинаете оказывать ему интимные услуги, да? Да. Дальше как развиваются события? Они сразу начинают стучать, показывать ксивы. Они подъезжают на автомобиле, да? Да, на автомобиле. Так, стучат в стекло автомобиля, да. Дальше что они говорят? Ну, каждый раз одно и то же, что борьба с повинной, то... Предъявляют какие-то удостоверения работников. Кто ты, кто показывает.